Вітаю, друзі! 21 березня виповнилось 4 роки, як почалася операція по звільненню Ірпеня. Більше того, мені пощастило прийняти в ній участь, і напередодні я говорив з одною людиною, яка сказала: а ти розкажи все, що там було. Ну розкажи хоч початок, бо там же є що розповідати. І він правий, тому що він теж приймав участь в цьому. Але тут, як знаєте, в класичній приказці, є що згадати, нема що дітям розповісти. Ви ж не діти, вам можна розповідати. Тому розкажу і я про це. А коли мене залучили до цієї операції, мені зразу сказали: друже Бориславе, в тебе ж досі нема акцептованого контракту з ТРО, або тобі навіть ДФТГ не хочуть підписувати через те, як до тебе ставиться влада. Влада не дуже хоче, щоб ти був в пікселі і допомагав Збройним силам України. І я казав: вам калашмат і ще пара рук потрібні? Звісно, потрібні. Бо тоді справді солянка звільняла Ірпінь. Те, що всередині були і місцеві, і СБУшники, і були добровольці, там бігали представники іноземного легіону, грузинський легіон, ми їх теж зустріли. Навіть бійців 79-ї бригади ми там зустріли, але там була окрема вже, коли ми зайшли в Ірпінь, там були, рота була 72-ї славетної, там були місцеві, а ми заходили по спецпризначення Сафарі, представники ГУРМО, їми командував філософ, якщо я не помиляюсь, танк, яким керував герой України Євген Межевікін, позивний Адам, героїчна постать, 2 бетера, ну і декілька козаків. Це для того, щоб розуміти. Ну, скажімо так, не дуже велика кількість людей. Правда, нам сказали: вас повинні посилити ТРОшниками. І всі їх чекали. Зараз розповім, яких ними нас посилили, але ще були 2 точки У ракети, які обіцяв Сирський. І було сказано, як: ви заходите, там вже кулак росіян, по ним б'ють касетними точками У. Спочатку перша, потім друга, і ви далі зачищаєте. Ну, окей, сказали ми, і знали, що о 9 ранку прилетять ці точки, і, ну, в общем, все почнеться. Але для цього треба зайти спочатку в Ірпінь. А у нас було 2 позиції, які нам потрібно було зайняти. Це місце, де розташовувалася в Ірпіні Національна поліція, РОВД, якщо я не або ГУВД, і лікарня. Це, до речі, там недалечко було. Скажу відверто, вже не пам'ятаю, вулиця або метеорологічна була, або щось таке, ну неважливо. В общем, там ще прямо напроти цього участка був дім батьків мера, якщо я не помиляюсь, але це про це теж згодом і дещо покажу. Так от, і от треба йти. І мені кажуть, що Береза, якщо зайдеш і з тобою щось станеться, запишемо як волонтера. Ні, звісно, мене це не тішило, але ще раз кажу. 2 руки і калашмат були потрібні. Заходив я, до речі, по-багатому. В мене був свій калашмат під назвою «Карабін Сайга» і 4 рожка. Все. Це все, що було, але це було вже по-багатому. Все почалось зранку, дуже холодно було. І я пам'ятаю дуже добре, що нас зібрали і сказали: зараз всю ніч наводили пантон, і зараз будуть переходити танки. От далі я вам дещо почну показувати, щоб ви розуміли, що там було. Уявляєте, рано, красиво все, от тільки підіймається сонечко, танки стоять. Ми всі збираємось на позиції, і починається найцікавіше. Як бачите, водичка трохи підмерзла, все зрозуміло. Оце наш козак, яким ми переправлялися теж. До речі, я був на козаку. Ми переїжджали звичайними Л-200 або іншими там дустерами. Я, до речі, їхав у дустері, але це окрема історія. І от ми заїжджали саме на цих автівках, але з'ясувалося, що віди там були неймовірні. Єдине, що обстріли з боку росіян, бо постійно щось з піонів прилетало. Так от, оце найцікавіше. Тут варто, мабуть, зробити паузу. І я її зараз зроблю. Поясню, що відбувається. На цьому фото були 2 легендарні постаті. Перше – це
Євген Межевікін, друга генерал Національної поліції України Олександр Фацевич. Ще раз їх демонструю. Це вони перевіряють, як проходить по понтону цей казак. Казак перейшов нормально. Але Межевікін подивився, як закріпили понтон, і побачив, що він сповзає, і сказав, що танки плавати не можуть. Це гарантована інформація, перевірена досвідом, тому треба щось робити. Що робити? Ну, укріплювати понтони. Поки укріплювали понтони, от, до речі, справа генерал Фацевич, до речі, людина, дійсно, яка заслуговує своє звання. З 14-го року воював, з 14-го року воював, в 14-му році був командиром Світязя Добробату, пройшов Іловайськ, Дебальцево. Ну, дійсно, бойовий генерал. По центру в шльомі це Євген Межевікін і ще один боєць з нами. Так от, у нас далі був інструктаж. Хто що повинен був робити. Це я на фоні Мішки. От можу сказати, що все, що на мені, це було тимчасово, потім це я повернув і вже користувався своїм, коли мені допомогли купити це волонтери. Але це окрема історія. Проходив інструктаж, нам всі розповідають, що треба робити. Головна сила наша – це наш танчик, який повинен був зробити все по максимуму і перемогти всіх ворогів. Це наш бетер, який теж повинен був вірватися, це наш новий танчик, а оце ми дивимося на Ірпінь. Ті, хто місцеві, повинні знати це місто, цей ДОТ стоїть ще з часів Другої світової, і далі почалась фінальна фаза, командири почали виписувати напрямки, координувати дії. Приблизно було так. Фацевич показує, хто куди, а далі от синьою ізолентою стоїть командир Сафарі, а от далі стало найцікавіше. Ми стоїмо, все це готується, і тут під'їжджає 8 автівок. Звідти вивалюються 8, до речі, шикарних Л-200, такі, знаєте, дійсно, з обвесом, зі всім, вивалюється звідти космодесант. Фацевич був сам шокований. Шоковані були всі, відверто. Бо такого тоді ніхто не бачив. Вони були екіпіровані так, як я собі уявляв, спецпризначенців, може, якогось там елітного підрозділу США. Там якісь зброя неймовірна, всі з арками, ще, в общем, щось таке. І з'ясовується, що це якісь представники ТРО. Це не жарт. Це представники ТРО. Я запитав пана Фацевича, це хто? Він каже, надіслали в допомогу. Хлопці, ви звідки? Потім з'ясувалося. В общем, їх прислали дійсно. І тут стало найстрашніше. Стало настільки світло, що нас почали фігачити. Нас побачили і почали фігачити. І от в цей момент всі 8 автівок були завантажені знову тими космодесантниками. І з галасом таким: ми на це не підписувались! Вони кудись шкурнули. Свідків в цьому величезна кількість. Хто, що, як, я не знаю. Я не був командиром, я був звичайним піхотинцем, скажімо так, якого залучили до цих процесів. Я просто це спостерігав. Але закріпивши все ж таки понтони, танк вдалося перевести. Як це було, зараз я вам продемонструю. Отут, о. Саме так, з єдиним танчиком ми штурмували Ірпінь. Уже зараз дивлюсь на все це, неймовірна історія. Але ж, що сказати, хоробрість міста беру, так і сталося. Зараз вибрався, ура! І нас, а ми побачимо там корисні перебіг. Ну, після того, як танчик прийшов, от
він зафіксувався. Наше завдання було рухатися на дві точки, про які я казав раніше: лікарня і відділ поліції. В торговому центрі «Жираф» там вже він був зайнятий нашими добровольцями, до речі, і це там не тільки там були ще, але наше завдання було добратися туди. Ми відправилися. І от коли прийшли, то цей от він виглядав отак, а позаду нас обстрілюють. Ясенько так, все як завжди, нічого нового, нічого старого. На цьому фото, до речі, можна побачити багато цікавих людей, яких ви, може, когось знаєте. Як мінімум, не тільки Фацевича, мене чи Богданова, тут і працівники правого сектору. В общем, скажімо так, Ірпінь звільняла така селянка, але, може, завдяки тому і звільнили? Ну так, відверто. Далі, от ви бачите, там позаду щось палає. Це от відділ поліції, як ви бачите по вивісці, а там позаду палає. Поясню, що це було, ну, щоб ви розуміли. Вот сюда только что попало 2 снаряда кацапов. Целились по дому мэра. Задели соседний дом тоже. Твари! Ну и обстрел продолжается у нас. Так, саме так відбулося. Міни, піони, постійно обстрілювали без зупинки. І це, до речі, призвело до того, що відділення було зруйновано. Про це трохи пізніше, але от ми знаходились там і чекаємо, що ж буде далі. До речі, знаходились всередині відділка, всі цинки були там вже скриті, зрозуміло, що до нас вичистили все БК, яке було, до речі, у нас воно було в обмеженій кількості, але найцікавіше почалося саме тоді. Олександр Фацевич каже, о 9:00 буде точка У, перша. Зразу після неї друга, там по скупченню ворога, все. 9:00 ми спускаємося там в підвал, який є в тому відділку. До речі, там в домі поряд, трохи потім покажу, переховувала сім'я. Дом був пустий, але сім'я переховувалась в підвалі теж. І там була дівчинка доволі молода, і з нею батьки такого похилого віку. І от я пам'ятаю, як вони раділи, що побачили нас взагалі, це було щось неймовірне. Тож весь цей час вони там переховувалися. Це взагалі страшна історія. Цивільним було там дуже важко, дуже. От це дійсно виживання в страшних умовах. Я там від них наслухався всього, такого було. Але 9 година, ми всі спускаємося в підвалля, 9:15, 9:30, а зв'язку немає. Просто немає. І Фацевич, з групи якого я був, сідає в той дустер і несеться кудись. Ні, він, до речі, був, по-моєму, Л-200. Але неважливо. В общем, сідає і поїхав туди на виїзд, бо де є зв'язок. Треба було виїхати. В Ірпені зв'язку не було взагалі. От він виїжджає, десь за годину повертається і каже, так, завдання закріпитися, точки У не буде. Десь вони її Ну, в общем, так сталося. І тут, як саме розумно, я кажу, я вибачаюсь, а другу використали на іншому напрямку. Це для розуміння. Я кажу, а як у нас же там план був? Говорить, Береза, я тебе прошу. Може без твоїх запитань. Зараз і без тебе важко. Ну, дійсно, було важко, і тут же все на ходу відбувалося знову зміна плану, бо треба щось робити. Це командир спецпідрозділу «Сафарі». От той дім, до речі, про який я казав, от там зліва можна подивитися за машиною, за автівкою, можна бачити, там вниз підвалля, і там вховалася та сім'я. Тут же все вони переписують, тут же все робиться, змінюється локація. Взагалі, от що перетворилося через деякий час вже відділ поліції, тому що кацапи використовували вже тоді БПЛА, помітили активність і почали розбивати все, що можна. За ним стояв, до речі, кран. Звичайний будівельний кран, вони його розхерачили, я бачив, як ця стріла падала. Тобто, ну, там дійсно неприємно було, скажімо так. От все, що залишилось від нього. До речі, тут можна, ще зараз покажу, цікавий момент, порівняєте з тим, як було,
коли ми приїхали. От, до речі, от так. Бачите, там автівка ззаді, вон, нової пошти, все інше. А от сталося, як сталося. Так от, і далі треба було щось робити. Що я можу сказати? Ну, багато чого ще можна. З їжею було не дуже добре перші дні, з водою так само, все як завжди. Як підготували, так і все було. Ми, до речі, тоді нас дали команду, і ми перейшли спочатку на позицію до лікарні, потім на іншу позицію. Це не розірвавшася міна, яка прилетіла до нас. Це я з героїчним таблом стою і щиро радію, що не прилетіло тоді, коли там я був, тому що були поранені хлопці, які там знаходилися. Ми знаходились вище, нам повезло, пощастило, це справді. І, до речі, оце після виходу мені хлопці на пам'ять залишили оце, цей шеврон. Що я хочу сказати? Ну, зараз багато можу розповідати про забезпечення, про координацію, взаємодію. Ірпінь був звільнений завдяки зусиллям одночасно величезної кількості людей. Але їх було все одно значно менше, ніж росіян. Коли мені хтось розповідає, що росіяни зробили крок доброї волі і покинули, вони не покинули. Вони були вимушені покинути, тому що вони не могли нічого зробити. І те, що сталося в Ірпіні, а потім і далі, це сталося завдяки героїчним діям військових, патрульних поліцейських, працівників Нацполу, спецпризначенців, працівників наземного легіону, добровольців, просто звичайних добровольців, які з мисливською зброєю там знаходились, і багатьох інших людей, які на волі і на характері вибили цю гидоту з міста. Коли ми заходили туди, я їхав з цим беркутом, я пам'ятаю, всі інші мовчали, а він такий балакучий був, з Чернівців, до речі. І він мені каже: Береза, а тобі не лячно з нами їхати? Ти ж на Майдані був з одного боку, ми з іншого. Я кажу, ну мені здається, що зараз ми всі з одного боку, бо ті, хто проти України, з того боку. А ви з якого боку? Він каже, ні, от тут питань нема. Ті, хто там, ті погані люди. А ми ні. Ми можемо тут один з одним чубитися, але тут ми на боці України, всі разом. І це, до речі, ідеальна історія. Я поясню чому. Тому що в той момент ми всі об'єдналися в ім'я одного. Зупинити ворога, дати йому відсіч і перемогти. Те, що сталося далі, значно пізніше, сталося завдяки ганебним діям влади, яка почала гратися в вибори, в політику під час війни. Це потім вже було переслідування. До речі, по версії нашої влади, я в цей час був в монастирі. І, до речі, коли я вийшов з монастиря, я кажу, ну там була наступна операція, я кажу, дивіться, може мені на 3 дні з'їздити до родини? Вона в мене на Львівщині. Я кажу, 3 дні? Ну, а проблем, їжджай. І за мною поїхали, слідкували тварюки, використовували ресурс. Я все знаю, і хто це робив, і чому це робив, і по чиїй команді я знаю. Влада зміниться, все буде не тільки оприлюднено. Далі буде і дана правова оцінка, тільки правова, але оцінка буде дана цьому, і використання ресурсу, бо боролися тоді зі мною, як з Березою. Влада тоді вирішила так боротися. Але це окрема історія. Мені є ще що розповісти, але, скажімо так, це вже за межами того, що я можу говорити. Те, що мені дали дозвіл, я розповідаю. Єдине, що останнє хочу фоточку вам показати, це вас трохи розважить. Оце я в перші дні, а оце моя морда після виходу з Ірпеня. За декілька діб я скинув майже 5 кіло. Скажу зразу, Ірпінь – це була найдивовижніша і найефективніша система похудання за весь час. І не тільки тому, що з їжею було напряг, адреналін, енергія і все інше. Але, скажу так, не найкращий варіант для схуднення. В будь-якому випадку хочу сказати одне. Я дякую всім, хто тоді приймав участь в цій операції. Всім представникам полку спецпризначенця, військовослужбовцям ЗСУ, представникам ТРО, представникам іноземного легіону, представникам грузинського легіону. Звісно,
славетній 72-й бригаді, який тоді керував Олександр Вдовиченко, позивний Славян, представникам ГУРМО і філософу. Цікава особистість. І багатьом іншим. Я хочу сказати всім, ви неймовірні, ви це зробили. Так, ми зробили це разом, але оце робити разом і треба, а не те, що відбувається зараз. Дякую вам всім, що дивилися. Трохи поностальгував, хотів розказати, ну і розказав те, що дозволив. Все інше з часом, бо й досі про багато чого і про багато кого казати, на жаль, не можна. А хочеться. Тримайтесь. Все буде Україна. Переможемо. Па-па.